Вітання на телеканалі «Перший Подільський», де лише достовірна, перевірена та свіжа інформація. У студії Ольга Захарченко та 5 хвилин на головне. Україна отримає від країн-партнерів багатофункціональні винищувачі F-16. Рішення вже ухвалено. Про це повідомив речник Сил протиповітряної оборони Збройних сил України полковник Юрій Ігнат. Решта – це питання часу. Бо без навчання пілотів, без інженерів, підготовки інфраструктури передача літаків просто неможлива. Крім того, він підкреслив, що Україна розглядає питання отримання інших видів літаків, які могли б посилити бойові спроможності української авіації. Військові сапери з Кам'янеччини показали, чим розміновують поля на Херсонщині. Саперні групи військової частини А-2641 на сторінці у Фейсбуку опублікували відео робіт із застосуванням механізованих засобів розмінування. Машина GCS-200 застосовується для очищення від мін і нерозірваних боєприпасів сільськогосподарських угідь та об'єктів критичної інфраструктури деокупованих районів Херсонщини. Такий комплекс значно пришвидшує сам процес розмінування, окрім того, убезпечує життя наших саперів, підписали допис військові. Дякуємо нашим захисникам за їх велику роботу. Попередження про небезпечні метеорологічні явища. До кінця дня та вночі у Хмельницькому очікується гроза, значний дощ та шквал вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Медсестра із пологового у Хмельницькому в суді довела незаконність свого пониження. У вересні 2022 року операційну медсестру Хмельницького перинатального центру перевели на посаду акушерки у жіночу консультацію. Жінка із цим рішенням не погодилася та пішла в суд, оскільки завчасно її про це не попередили. Місцевий суд визнав, що медсестру перевели на іншу посаду з порушенням вимог Кодексу законів про працю України. Тепер медсестру мають поновити на попередній посаді. На Хмельниччині підтвердили 28 випадків сказу у тварин лише за півроку. У їх числі домашні, свійські, безпритульні та дикі тварини. А це на 11 випадків більше, аніж за аналогічний період минулого року. Найбільше випадків зафіксовано у Хмельницькій громаді – саме 7, серед яких 3 собаки, 3 кота та 1 лис. Через воєнні дії в країні заборонений санітарний відстріл. Саме тому щільність лисиці звичайної на Хмельниччині перевищує норму в 6 разів. А також серед ймовірних причин зараження цих тварин, як повідомляють в обласній Держспоживслужбі, безвідповідальне ставлення власників тварин до проведення профілактики щеплень проти сказу своїм улюбленцям. Далі до спортивних досягнень нашого краю. Тріумфально завершилися змагання міжнародного турніру з волейболу «Сидячи». Змагання проходили з 30 червня по 2 липня у місті Асен, Нідерланди. У змаганнях взяли участь 220 учасників з 7 країн світу – Сполучені Штати Америки, Канади, України, Італії, Великобританії, Нідерландів та Франції. У складі збірної команди України були 3 представниці з Хмельниччини. Наші бронзові призерки – Владичинська Анастасія, Дімітрішина Кароліна та Долина Андріана. Вітаємо національну збірну команди з волейболу, сидячи з яскравою перемогою. Завтра в обласному центрі 13 вулиць залишаться без електрики. Відключення заплановані з 9 до 17 години. Енергетики ремонтуватимуть електролінії. Також світла не буде в 11 населених пунктах, які належать до міського МРЕМу, а саме села Лісогринівецької громади, Хмельницької громади та Гвардійської громади. Про це повідомляють Хмельницькобленерго. Більш детальну інформацію про відключення ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код, який зараз бачите на екранах, та долучайтеся. У Старокостянтинові вже розпочали активні підготування до свята Купала. 6 липня о 19 годині на території міського пляжу відбудеться театральне обрядове дійство традиції купальського свята. Завітайте на свято, щоб взяти участь у обрядодійстві, майстер-класі з народного танцю, плетіння вінка, виготовлення ляльок, мотанок з трави, також прикрас та народних іграх. Захід анонсовано управлінням культурної політики та ресурсів Староконстянтинівщини.
Дякую, що протягом дня залишаєтеся з Першим Подільським. Хочете ще більше дізнатися про події області, країни та світу, тож запрошуємо вас до соціальних мереж телеканалу. Мирного дня, бережіть себе!